Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 1 жовтня, четвер, на студійному годиннику 12.16. У студії Ганна Стадніх за операторським пультом Любов Таран. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, ці порі працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Самостійно оформити свою майбутню пенсію, вносити інформацію та коригувати дані за допомогою нових електронних сервісів. Відтепер такі послуги доступні миколаївцям. Про це 30 вересня під час прес-конференції розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївській області Олена Сичугова. Тож, тема сьогоднішньої розмови – електронні послуги Пенсійного фонду України, як скористатися. У програмі «Радіо День» будемо з'ясовувати, які нові послуги пропонує Пенсійний фонд, на кого вони розраховані, як послугами можна скористатися та на що слід звернути особливу увагу. Гостя студії – це заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ольга Галентовська. Вітаємо вас, Ольго. Доброго дня. І перше питання таке. Розкажіть, будь ласка, які сучасні електронні послуги на сьогодні пропонує Пенсійний фонд України? Взагалі, хотіла б розпочати свою розмову з того, що зараз Пенсійним фондом України реалізовано можливість отримати будь-яку послугу, які надаються в наших стаціонарних сервісних центрах, отримати в електронному вигляді, онлайн. За допомогою веб-порталу це можливо зробити. Ми вже неодноразово популяризували і в вашій студії також веб-портал, його переваги. На сьогоднішній день через веб-портал можна подати заяву, анкету на автоматичне призначення пенсії, заяву на призначення перерахунок пенсії в один дотик, подати скановану електронну трудову книжечку, отримати будь-яку довідку з QR-кодом, записатись попередньо на прийом, переглянути свої дані, які містяться в реєстрі страхованих осіб, це стаж, заробітна плата, яку набула уже особа, для тих, хто є клієнтами Пенсійного фонду, на сьогоднішній день отримують пенсійну виплату, мають можливість отримати інформацію своєї електронної пенсійної справи. Тобто абсолютно весь спектр послуг на сьогоднішній день можливо отримати онлайн-дистанційно за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, яким чином електронна трудова дозволить зберігати відомості про трудову діяльність громадян і, можливо, хто має право вносити туди зміни? Хотілося б сказати, що ж таке електронна трудова книжечка? Електронна трудова книжка – це інформація, яка накопичується в реєстрі застрахованих осіб, зберігається там у вигляді даних про трудовий стаж, який набула особа, а також про заробітну плату. Якщо ми говоримо про інформацію, яка вже є за ці періоди, це у нас, починаючи з 98-го року, було запроваджено систему персоніфікованого обліку, і в реєстр застрахованих осіб потрапляла інформація на підставі звітних даних, які подають страхувальники за своїх працюючих, і накопичувалася в реєстрі застрахованих осіб інформація щодо періоду трудової діяльності і заробітної плати. На сьогоднішній день той період, який до 98-го року набула особа, тобто працювала, да, і він зараховується до трудового стажу, на сьогоднішній день є можливість перевести в стадію електронної трудової книжечки. Що мається на увазі? Дану роботу ми розпочали з червня місяця поточного року. Ми плідно співпрацюємо з цього питання як з роботодавцями, так і безпосередньо самі застраховані особи на сьогоднішній день звертаються до нас через веб-портал і надають в сканованому вигляді електронну трудову книжку.
книжечку. Що далі відбувається? Коли ми отримуємо в сканованому вигляді трудову книжку, будь-то від роботодавця, який це робить за допомогою особистого кабінету саме роботодавця, або якщо ми отримуємо такий скан від безпосередньої особи, спеціалістами пенсійного фонду проводиться оцифрування періодів трудової діяльності. Тобто весь період трудового стажу, який набутий особою, він оцифровується. Тобто вводяться періоди з і по підприємство, назву підприємства, на якому працювала особа, і отак от по кожному листочку трудової книжечки. В такому, проводячи таку роботу, пенсійний фонд гарантує особі, що в майбутньому при зверненні особи за призначенням пенсії не може виникнути будь-яких перепон щодо зарахування страхового стажу. Чому? Дуже часто зараз у нас трапляються такі випадки, коли особа загубила свою трудову книжечку. Як на сьогоднішній день ми виходимо з становища, особа може надати нам довідочки про періоди роботи на тому чи іншому підприємстві за період своєї трудової діяльності. Якщо у нас уже була б трудова книжка електронна, да, про яку зараз йде мова, то цієї роботи можна було б уникнути. Тобто, я вважаю, що це дуже корисний сервіс, як безпосередньо для самих осіб, так і, в принципі, для пенсійного фонду. Чому для пенсійного фонду? Тому що є можливість не чекаючи, поки особа звернеться безпосередньо за призначенням пенсії, попрацювати з її трудовою книжечкою. Тому що спеціалісти пенсійного фонду не лише оцифровують, вводять періоди, вони ще й продивляються, щоб ці періоди були введені в трудову книжечку на підставі інструкції щодо заповнення трудової книжки. Якщо виникають якісь питання з приводу того чи іншого запису, то вже ведеться листування з цим підприємством, яке або з його правонаступником, якщо підприємство ліквідовано, з приводу доведення до ладу у відповідність до вимог чинного законодавства цього запису в трудовій книжці. Поясніть, будь ласка, це людина має право чи як отримати, ну, мати і книжкову цю трудову книжечку, і паралельно в неї може бути в електронному варіанті, чи як? Якщо в електронному варіанті вже не потрібна книжечка трудова? На сьогоднішній день ще роботодавці не позбавили обов'язку ввести трудову книжечку в паперовому варіанті. Тому, якщо особа на сьогоднішній день є працюючою, і у неї вже є заведена трудова книжка з певними записами, то роботодавець на сьогоднішній день співпрацює з пенсійним фондом щодо надання в сканованому вигляді кожної сторінки цієї трудової книжки. І в подальшому, якщо особа продовжує працювати, то, наприклад, пропрацювала 10 років, вноситься запис про звільнення її, то або ж сама особа, або ж роботодавець може нам надати додатково і ще в сканованому вигляді так, кусочок трудової книжки, де наявний цей запис, і ми її оцифровуємо. Тобто ведеться на сьогоднішній день і як паперова трудова паралельно, книжка, так? Паралельно так, і електронна створюється. А скажіть, будь ласка, чи є у вас дані, скільки вже звернулося до вас щодо подання сканованих книжечок і по області з часу проведення цього сервісу? Зауважу, ми розпочали цю роботу з червня, і в цілому по області до нас вже звернулося, ми отримали в сканованому вигляді 5895 таких трудових книжок. Це як і від роботодавців, так і застраховані особи самостійно нам надсилають через веб-портал в сканованому вигляді свої трудові книжки. Ви говорите 5800, це... Ну, по області це багато чи мало? От щоб з'ясувати, от приблизно, можливо, відсотковому. У відсотковому я вас не зорієнтую, але хочу зазначити, що враховуючи досить невеликий проміжок часу, то це досить непогані показники. Чому? Тому що червень місяць у нас був таким місяцем, коли ми теоретично працювали з роботодавцями, розказували, що і як вони в якому вигляді мають надавати пенсійному фонді, і
практично робота розпочалася уже з надсиланням безпосередньо з трудових книжок десь з липня місяця, тому це досить непогані показники. Тобто люди активізувалися і розуміють, що це для них потрібно, так? Так, так. Навіть молодь, яка на сьогоднішній день має там 30 років, приходить до нас, вірніше не приходить, а через веб-портал надає в скануваному вигляді трудову книжку, щоб ми вже її оцифровували. А розкажіть більш детальніше про те, як саме ви співпрацюєте з представниками кадрових служб? Так, працюємо ми з кадровими службами підприємств. Яким чином? Ну, по-перше, розпочали ми свою роботу з того, що ми на наші підприємства, які зареєстровані по Миколаївській області, направили відповідні списки тих осіб, які набудуть право на призначення пенсії в третьому і в четвертому кварталі. Угу. Для чого? Для того, щоб вже розпочати працювати з тими людьми, які ось-ось до нас звернуться за призначенням пенсії. Ми направляли такі списочки, кадровики сканували трудові книжки, направляли нам, ми їх переглядали, у разі там відсутності запису або некоректно внесений запис, то вже працювали безпосередньо із кадровими службами. Але хочу зазначити, що не всі підприємства відгукнулися на нашу таку пропозицію. Чому? Тому що для того, щоб подати в сканованому вигляді електронну трудову книжку, необхідно, по-перше, це технічне забезпечення. Угу. Так, сканер, який буде сканувати в кольоровому зображенні обов'язково, да, цю трудову книжку, інтернет і так далі. Тому підприємства, де є така технічна можливість, вони, звісно, співпрацюють з нами залюбки. Зрозуміло. І в нас є телефони дзвінок від слухачів. Алло? Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, ми з чоловіком придбали житло, це перше наше житло. Чи потрібно зараз сплачувати пенсійний збір, якщо придбали житло вперше? Чула, що був ухвалений закон України про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування, який звільняє громадян від сплати пенсійного збору. Скажіть, чи закон вже вступив в силу і де можна побачити зразок заяви та які саме документи до тієї заяви потрібні? І цей закон стосується лише пенсіонерів? Чи всіх? Я вас зараз з цього приводу не зорієнтую. Ви можете зателефонувати за телефоном гарячої лінії до органів пенсійного фонду і там уже на цю тему поспілкуватися. Дякуємо. Дякуємо. І ми продовжимо говорити. Ми говоримо, я нагадую, про електронні послуги Пенсійного фонду України, як ними можна скористатися. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії, нагадую, для наших слухачів 769240 і код міста 0512. Ми на початку говорили про таку дану послугу, як автоматичне призначення пенсій. Розкажіть, будь ласка, детальніше і які особливості даної інновації? Що таке автоматичне призначення пенсії? Це можливість особи в будь-якому віці уже виявити бажання на автоматичне призначення. Тобто, наприклад, якщо мені на сьогоднішній день 50 років, а пенсійного віку я набуду 60, то я можу звернутися через веб-портал з відповідною анкетою, заявою. До цієї заяви долучить перелік необхідних документів в сканованому вигляді, підписати кваліфікаційним електронним підписом і направити до органів Пенсійного фонду. Що робить Пенсійний фонд, отримавши таку анкету заяву? Оцифровує всі ті документи, які долучені до цієї заяви, створює, так сказати, електронну пенсійну справу майбутнього пенсіонера. Окрім цього, в анкеті заяві на призначення автопризначення особа зазначає свою згоду про обробку персональних даних. Угу. І як тільки особа набуває пенсійного віку 60 років, автоматично ця заява піднімається з архіву і починається обробка її вже щодо призначення. Особливо це корисно тим людям, які з певних причин не будуть мати змогу в 60 років так звернутися, вони будуть відряджені в від'їзді або ще десь, то це досить
актуально. Крім того, подавши цю заяву, особі не потрібно буде звертатись до органів пенсійного фонду для проведення ідентифікації, не потрібно буде надавати в оригіналах всі ті документи, які в сканованому вигляді долучені до цієї анкетки. І мало того, якщо уже по цій особі роботодавець попрацював з пенсійним фондом і направляв в сканованому вигляді трудову книжку, і вона вже є оцифрована, то собі взагалі необхідно буде подати лише мінімум документів для призначення цієї пенсії. І чекати, поки їй прийде інформація про те, що пенсія призначена. Знову ж таки, таку інформацію особа зможе переглянути в своєму особистому кабінеті. Досить цікавий і корисний сервіс, я б сказала так. А скажіть, будь ласка, наскільки користувачі оцих сервісів, да, пенсійного фонду можуть бути впевнені в тому, що їхні персональні дані захищені і що вони десь не будуть розповсюджуватися? Пенсійний фонд як державна установа відповідно до закону про захист персональних даних бере на себе відповідальність щодо її збереження і нерозголошення персональних даних. Персональні дані можуть бути розголошені лише за бажанням і згодою безпосередньо цієї особи. Тому щодо дотримання норм даного закону, тут я можу гарантувати 100%, що ця інформація, потрапивши до бази даних пенсійного фонду, належним чином захищена і не буде розповсюджуватися незаконним шляхом, скажімо так. Ми говорили про автоматичне призначення пенсії. Так, скажіть, будь ласка, чи є вже відгуки від громадян, які скористалися даним сервісом? Взагалі до нас вже звернулася 81 особа, надали заяви, анкети на автоматичне призначення пенсії. Із цієї кількості 59 особам вже сформовані заяви, тобто це люди, які набули пенсійного віку, призначено 48 пенсій, двом особам відмовлено, 5 у нас заяв, які в статусі помилково, тобто особа помилково нам надала, і 4 у нас знаходиться в роботі. Тобто ця робота двигається вперед, і показник 48 заяв уже, які оброблені і призначено пенсії, це є досить непоганим результатом. І жодних скарг або нарікань з боку тих людей, які скористалися саме цим сервісом, до органів пенсійного фонду саме в нашій області не надходили. Тому можу сказати, що це є позитивною практикою, позитивним відгуком про те, що цей сервіс зрозуміло і нескладно скористатися цими послугами на електронному веб-порталі. Так. І я хочу сказати, що ми звернулися до викладачки кафедри соціальної роботи Чорноморського національного університету імені Петра Могили, психологині Любов Полторак, щоб вона розповіла про те, чи складно літнім людям опановувати новітні технології та як цьому швидко навчитися, тому що в нас така категорія громадян. Зараз послухаємо. Коли ми говоримо про людей похилого віку, варто розуміти, що при знайомстві з будь-якими новими технологіями у будь-якої людини виникає тривога. Особливо це стосується літніх людей, тому що з віком їхня психіка прагне до того, що вже звично, зрозуміло і стабільно. І цю тривогу дуже часто підкріплює ще оточення, тому що більш молоде покоління, воно навіть часто не намагається підкріпити інтерес своїх батьків або бабусів, дідусів, і вони апріорі вважають, що це не для них, вони це не зможуть освоїти, і тим самим вони демонструють людям похилого віку, що це їм не по зубам, їм навіть не потрібно за це братися. Тобто таким чином вони підкріплюють це таке небажання і цю тривогу знайомитися із новими якимись технологіями. Мій особистий досвід показує, що попри те, що виникає високий рівень тривожності при знайомстві з чимось новим, більшість людей похилого віку вони мають бажання знайомитись із новими технологіями, і вони навіть хочуть це робити. Варто розуміти, що для того, щоб відбувалося ефективне засвоєння нових технологій, дуже важливо дотримуватися декількох моментів. По-перше, дуже важливо мати терплячу людину поруч, яка готова пояснювати і іноді довго пояснювати, тому що те, що нам здається зрозумілим, для людей похилого віку воно не таке зрозуміло, бо вони не виростали в цих нових технологіях, це для них більш нове, ніж для нас. Також дуже важлива підтримка близького оточення. І також дуже гарно стимулює наявність додаткової мотивації. Так, наприклад, коли діти або онуки, вони від'їжджають за кордон і виникає необхідність додатково якось з ними спілкуватися,
звертатися, виникає стимул це зробити. Тобто виникає необхідність освоїти скайп, фейсбук, там або якісь інші ще соціальні мережі, через які можна спілкуватися. І, наприклад, те ж саме відбувалося, коли запроваджували електронні картки, і всі люди похилого віку звикли, що їм приносили пенсію додому, кошти. Вони також спочатку хотіли знайомитися, але коли вони зрозуміли, що це зручно, вони спробували. Тобто таким чином додаткове таке стимулювання, воно просувало необхідність їхньо знайомитися з чимось новим. Важливо також розуміти, що дуже потрібна наявність альтернативних м'яких переходів на будь-які нові технології, тому що не всі люди похилого віку зможуть освоїти щось нове. Ми маємо пам'ятати, що коли людина стає більш дорослою, з'являються певні захворювання, які не завжди судитичні з тим, щоб людина використовувала якісь нові технології, щось вивчала. Я вважаю, що потрібно запроваджувати нові технології, потрібно знайомити людей похилого віку з цими технологіями, бо вони хочуть це робити, вони готові до того, щоб це відбувалося в їхньому житті. Але потрібна м'яка підтримка, терпіння, і тоді, я думаю, у них все вийде. Це була психологиня Любов Полторак, і пані Любов говорить про те, що люди похилого віку хочуть вчитися, можуть вчитися і мають бажання вчитися. І електронні послуги для них, за бажанням вони можуть вивчити, і не так складно це. До речі, до вас звертаються, можливо, пенсіонери з такими скаргами, що в них щось не виходить? До нас звертаються пенсіонери. Найчастіше це ми отримуємо дзвінки на наші телефони гарячих ліній, на що спеціаліст, коли йому телефонує особа і каже, от я на цю кнопочку нажала, а в мене щось тут незрозуміло написано на екрані, що робить спеціаліст? Він заходить паралельно з особою на телефоні, заходить на веб-портал, проходить покроково всі ті дії, які особа проходить, так, угу. І коментує їх в телефон. Тобто от зараз ви бачите на екрані, отак і отак написано, от нажміть, будь ласка, мишкою, наведіть на такий-то пункт меню. Тобто озвучує покроково, на яку кнопочку необхідно натиснути особі для того, щоб в неї вийшло. Те, що то вона задумала. Зручно. Так, так. Заочно ми здійснюємо методологічний супровід щодо реєстрації або отримання будь-яких електронних послуг через веб-портал. Угу. І ми продовжуємо. На сьогодні є можливість розраховувати майбутню пенсію вдома, так? Так. Скажіть, будь ласка, що для цього необхідно? Невже кожен бажаючий може розрахувати свою пенсію, скільки буде отримувати? Кожен бажаючий може це зробити. Зараз на особистому кабінеті застрахованої особи працює така послуга, як пенсійний калькулятор. Що мається на увазі? Якщо у особи є електронно-цифровий підпис і за допомогою його особа зайшла до свого електронного кабінету, вона бачить пункт меню «Пенсійний калькулятор». Угу. Натискаючи її, є в окремому віконці інструкція, з якою можна ознайомитись, але з власного досвіду можу сказати, що нічого складного абсолютно. Натискаючи «Пенсійний калькулятор», ми одразу потрапляємо до зображення, нам на екран видає система того стажу і заробітної плати, який уже наявний в реєстрі застрахованих осіб. А я раніше трішечки озвучувала, що це інформація з 98-го року, якщо особа працювала легально і за неї були сплачені роботодавцем страхові внески. Тобто частина стажу і заробітної плати підтягується автоматично. Якщо особа набула період страхового стажу до 98-го, трудового стажу, це період учоби, військової служби і так далі. Система надає можливість в ручному режимі ввести по періодам з по ввести заробітну плату, якщо, наприклад, у 85-му році особа працювала, так якусь зарплату отримувала. Натискаємо кнопочку розрахувати, і на екран виводиться протокол пенсійної виплати. І там уже особа може знайти орієнтовний розрахунок пенсії за віком. Додатково подивитися про складові страховий стаж, заробітну плату. До речі, страховий стаж обчислюється до дня. Тобто система настільки точно його обчислює, так само роблять і наші спеціалісти, безпосередньо опрацьовуючи вже надані документи. Я ще хотіла б зауважити, що пенсійним калькулятором можливо розрахувати лише пенсію за віком. Жодний інший вид пенсії на сьогоднішній день не розраховується. Лише пенсія за віком. Стандартна 60 років, стаж і так далі. Тобто
дуже зручна послуга, рекомендую скористатися і спрогнозувати, яка у вас буде пенсія в майбутньому. Ще є така послуга, це бабільний застосунок пенсійний фонд. Так. Розкажіть детальніше більш про нього, яка його мета? Через мобільний застосунок пенсійний фонд є можливість через свої гаджети, планшет або мобільний телефон отримати всі ті послуги, про які я сьогодні розповідала, через веб-портал. Для цього необхідно закачати собі на гаджет застосунок наш пенсійний фонд і за допомогою ЄЦП або через GovID, який включає в себе авторизацію користувача за мобільним оператором або за допомогою банку, з яким є взаємовідносини у особи, зайти до свого особистого кабінету і замовити будь-яку послугу, яку надають органи пенсійного фонду. І буквально півхвилинки, чи очікується до кінця року підвищення пенсії, які категорії? Автоматичне підвищення пенсії очікується в зв'язку з підвищенням мінімального прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З 1 грудня він у нас зміниться і буде складати 1769 гривень, тому в автоматичному порядку органами пенсійного фонду буде проведений цей перерахунок. Поки що це все по перерахункам. Зрозуміло, я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – електронні послуги Пенсійного фонду України, як скористатися. Експертка студії – заступниця начальниця Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ольга Галентовська. Дякуємо вам. Дякую. За участь у програмі. А з вами була ведуча Ганна Стаднік, за операторським пультом Любов Таран. Почуємося, звичайно, побачимось. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».